Запоріжанка Валентина сьогодні приїхала до обласної універсальної наукової бібліотеки, аби віддати прочитані книги та взяти нові. Каже, читання допомагає їй нині відволікатися від поганих новин. Я здала сучасний зарубіжний роман, дві книги, і прийшла взяти, що нададуть нам. «Теплі історії до кави» – авторка Надійка Гербіш. Мені зателефонувала бібліотекарка з Центру національних культур і повідомила, що бібліотека відкрилась, адже я минулого тижня приїжджала здати книжки, а вона не працювала. 5 років є читачем бібліотеки запоріжець Валерій Зарва. Розповідає, цікавиться літературою про здоров'я та садівництво. Сьогодні ж прийшов за іншою. Хотів щось більш патріотичне. Хотів чогось більш патріотичного, більше про свою державу дізнатися ось. Я сьогодні прийшов, але я прийду наступного разу, візьму. Я просто сам відмовився, адже не хочеться людей турбувати. Їм і так незручно ходити на один поверх, другий. Я прийду тоді, коли можна буде прийти до відділу. Для всіх читачів бібліотекарі працювали сьогодні на першому поверсі, видавали та забирали літературу. Читальні зали поки що не будуть працювати. Буде працювати тільки абонемент, відділ іноземної літератури і відділ мистецтва, відділи, де література видається додому. Перший день до нас зранку прибігли вже двоє чоловіків було, жіночка ще прийшла. Ну, всі хочуть читати. Прийшли, здають книги, беруть нову літературу. Ну, ми раді, що ми щось вже можемо зробити для наших читачів. З 24 лютого і до сьогодні Запорізька обласна універсальна наукова бібліотека працювали дистанційно. Читачі мали змогу користуватися літературою в електронному вигляді, каже бібліотекарка Лариса Маркова. Ми виконували дистанційні справки. Ми виконували дистанційні довідки. Також ми пробували робити якісь публікації на своїх сторінках. У нас сайт працював, сторінка у Фейсбуці, в Інстаграмі. Всі ці сторінки велись, і ми відслідковували, що треба. І як тільки побачили, що люди почали питати про бібліотеку, ми вийшли і відкрились. В режимі того, що є, намагаємось обслуговувати своїх читачів. Співробітники у нас виїхали тільки 3 людини, там з маленькими дітьми мами. Всі інші ми тут, щодо читачів, не знаємо. Цього тижня бібліотека працюватиме для читачів із 9 до 15 години з понеділка по п'ятницю. Надалі графік залежатиме від ситуації у місті, каже Лариса Маркова. Новини на Суспільному, Запоріжжя.